Вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І я не даремно сьогодні в такому образі, в масці, адже саме сьогодні ми будемо говорити про проект «Маска». Надихнула мене на такий образ Таня Попельнюк. Сьогодні я з вами хочу підтвердити або спростувати гіпотезу про те, що під маскою сонця Злата Огнєвіч. А ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто під цією маскою? І сьогодні я вам розкажу, що буде в наступному випуску. А отже, дуже багато уваги буде присвячено Златі Огнєвіч, а вірніше масці сонця. Вона буде співати пісню «Single Lady», буде без спідниці, трошки в іншому костюмі. Ну, костюм майже той, але з іншими аксесуарами. І навіть Полякова кричатиме «Злата, здогадається!» Я думаю, розкриють сонце. Сонце, наприклад, скине спідницю, і по ній буде видно, що в неї невеличкий животик і доволі невеличкі і груди. Як ви думаєте, Злата це все-таки чи ні? Співставимо фігури. Тому, як на мене, дійсно під маскою сонця Злата Огнєвіч. А ви, як вважаєте, напишіть у коментарях. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!